Привіт, це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Неділя, 13 жовтня 2024 року. Таро карта дня – диявол. Із-за російської військової агресії проти мирної України наступив містичний вік диявола на землі. Наступила велика містична ера-ніч, коли Люцифер став новим богом землян. Всі, хто послідували за російським військовим режимом, почали жити за новим заповітом сатани. У цей трагічний час ми повинні переосмислити наші духовні цінності. Істинний Бог добра існує, і Він чує людей. Бог – це безумовна любов. Для Бога життя кожної людини – це найвища цінність. Вбивати інших людей – це найстрашніший гріх. Містичний вік диявола триватиме приблизно 100 років. В цей час зло почне перемагати добро. Але через 100 років людство знову встане на шлях світла та почне рухатися до Бога-творця. За 100 років містичного віку диявола на землі людство колонізує Марс. В майбутньому люди отримають докази можливості існування інопланетного життя на інших планетах. Прибульці існують, а отже, наші земні уявлення про істинного Бога-творця багато в чому хибні, тому що Бог створив також прибульців. Дорогі друзі, не втрачайте віру в Бога. Бог нас чує. Через 100 років відбудуться важливі трансформації та прозріння людства. Через 100 років наступить нова ера світлого Бога добра на землі. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.